скажи, будь ласка, як вважаєш, чи доцільно такий важкий для країни час проводити фестивалі музичні? Чесно кажучи, в мене на рахунок цього своя думка, і вона вже стала, я її говорила вже неодноразово, в такий час їх проводити необхідно. Якщо в нас в країні таке відбувається, це не означає, що нам всім треба зараз просто сісти, скласти руки і ще сісти і померти, скажімо так. Це зовсім неправильно. Нам треба гуртуватися всім. І такі фестивалі вони реально гуртують. Понимаете, це дитячий фестиваль. А при чому діти? Для дітей ми повинні створити обов'язково праздник. У такий складний для держави, для країни час треба проводити, тому що пісня – це є дух українського народу, який підніме з колін будь-яку націю, будь-кого. І після того, коли ти співаєш, коли ти віддаєш своє серце глядачам, вони з тобою живуть унісон. І тоді ти розумієш, що ця пісня потрібна про Україну, щоб кожна частичка держави була спільною, щоб усі думали і знали, що українська пісня підтримує дух наших бійців, які стоять зараз на передовій. Хлопці, тримайтеся, ми обов'язково переможемо.